1 липня в Україні має запрацювати ринок землі. Вперше за часів незалежності українці зможуть продавати та купувати сільськогосподарську землю. Досі люди не мали можливості вільно розпоряджатися своїми паями. Максимум передавати їх у довгострокову, часто на десятки років оренду. З сумнівною вигодою для себе. У нашому проєкті впродовж півроку ми показували різні думки щодо земельної реформи. Сьогодні підсумовуємо те, у чому розібралися. Отут наше сільське кладовище, отут похоронена моя дочка, якщо, От її, Ліліана пише, отут вона похоронена. Бачите, це моя дочка, яка померла в 34 роки. От що. Дочка моя вийшла заміж, 2 дітей родила, а потім померла, лишився внук мені. Я повинен його виростити, але порахуйте мій вік, чи я встиг його виростити. Я хотів грошей тоді, я б всю землю продав, щоб її, я не знаю, чи я б міг її вилікувати, бо це страшна хвороба, в неї була саркома. Але я б пішов на все. Пішов на все. Я хочу показати, що я маю пай. Це не я маю, а жінка моя, вона має пай. Але так як ми, сім'я, тоді дали дозвіл, що трохи можна було продавати, дарувати, що хочете. І оці люди успіли, зробили. А це була все пайова земля, ця і ця. І тепер живуть, а нас лишилися кусочки, бо поставили мораторій. І ми лишилися з кусочком і не продати, і не використовувати його неможливо. От що. Тут треба затратити купу грошей, розумієте? Я казав, візьміть цього. Той прийшов, подивився, каже, я такі кусочки не беру. У нас паю мало давали. У нас 60 соток тут паю давали на людину. От ви можете представити. А тут лишилося 30 соток землі. Все, хто 30 соток хоче брати, де він тут прийде, комбайном сюди буде їхати. Це неможливо. Як у інших країнах – Північна Корея, Куба, Венесуела, Конго, Білорусь, Таджикистан, Китай та Україна – це 8 країн на планеті, де все ще не можна продавати та купувати землю. 14 країн мають вільний ринок землі. Найліберальніший він у Нідерландах, Великобританії та Ірландії. Ціна за гектар там перевищує $30 000, що підтверджує, якщо держава не регулює ринок землі, це, як правило, має позитивний ефект. Проте більшість країн таки мають обмеження і за кількістю гектарів, що можна купити, і за можливістю придбати землю іноземцям. Втім, рівнятися на країни Євросоюзу не варто, адже Україна має набагато більші площі сільськогосподарських угідь, а дотації фермерам набагато менші європейського рівня. Реформа в кожній країні, вона має свій індивідуальний характер, і говорити, що ми можемо уподобнитись до якоїсь реформи європейських країн, наприклад, на шлях поляків. В поляків не було колгоспів, тобто, якщо ми брати історично. Чи можемо перейти до Литви, Латвії, Естонії, то в них, наприклад, земля, після того, як вони отримали незалежність, поверталася у спадок історичним власникам цієї землі. У нас цього не відбулося. Тобто, фактично, якщо брати і оцінювати досвід, кожної країни він різний. І не сказати, що ми можемо один досвід накласти на наш досвід, і він буде працювати ефективно, цього робити фактично не можна і не потрібно. Розбіжність у вартості паїв між Україною та Європою пояснюється тим, що українська земля, попри родючість, не може забезпечити аналогічний рівень доходів з неї підприємцям. Те, що ділянки неможливо продавати легально, також робить ціну нормативно-грошової оцінки паїв нижчою. Також для збільшення вартості української землі потрібні розвинена інфраструктура і низький рівень корупції. А лише за останній рік більше 40% українських підприємств стикалися з корупцією у сфері земельних відносин. З відкриттям ринку землі вартість землі поступово зростатиме. Експерти прогнозують від $1,5 до $2,000 за 1 гектар у початковий період. Проте вони радять власникам не поспішати з продажем. За кілька років їхня вартість має зрости. Що це за село? Як воно називається? Кучурів.
Великі кучері? Да. А що? Ужас. Я думав, що він вздовж дороги тягнеться, аж там десь починається. Да. А ви звідки? З Чернівців? Чернівців, не? Це Велик Кучурів, потім туди Тисівці, а туди Снячів. Да. І це все одна ця громада, Великокучурівська громада. Да. Скільки тут населення? Навіть саме більше село. Значить, нас проживає десь, бо є дуже багато неприписаних, десь приблизно 15 тисяч. Офігеть. Це ж Да. навіть місто. Да. Десь не менше 15 тисяч. А О, розтягнуто капець. Трошки підгниває, попробуйте кудрецевий. да? О, дякую. А, ви просто катаєтеся сюди? Пенсіонер, 70 років. Ну ясно. Я теж пенсіонер. В Держлісгоспі я пропрацював, от що, і вийшов на пенсію звідти. Мені 74 роки. О, такий старший мене. Ну. Тут моєї дочки покійної хата, внуків в мене. Одному внукові 19 років старшому, вчиться в медичному коледжі на 4-му курсі, а це в 4-й клас. Бо зять оказався ідіот, п'яниця. І прийшлось мені забрати дітей. Ви можете собі представити? Це Боже борони, я вам скажу, це Боже борони такого. Із запуском ринку землі 1 липня протягом 2 років купувати землю зможуть тільки фізичні особи і не більше 100 гектарів в одні руки. Для юридичних осіб ринок має запрацювати з 2024 року. Компанії зможуть акумулювати до 10 тисяч гектарів. Іноземці купувати землю поки не зможуть. Лише після схвалення на всеукраїнському референдумі, який ще невідомо коли відбудеться. Орендарі, які мають з власниками укладені договори оренди, матимуть переважне право викупити цю землю. Це важливо, щоб фермери зберегли за собою ділянки, які вони вже обробляють і вкладають свої інвестиції. Є думка, що від запуску ринку землі виграють лише олігархи та великі гравці ринку. Деяким фермерам і справді прийдеться складно, у них немає великих грошей, щоб викупити землю, яку орендують. Полегшити життя для них спробує створення спеціального фонду, який частково гарантуватиме кредити у сільському господарстві. Це означає, що у фермерів буде можливість отримати доступні кредити навіть без кредитної історії, якої у них майже ніколи немає. Малий і середній бізнес однозначно не готовий. Більше того, я вам скажу, проблема, яка пов'язана, наприклад, в 2020 році, викликана погодніми умовами. Наприклад, південь України зараз масово не отримав врожай озимих. Зараз вони не мають за рахунок чого входити в посівну кампанію озимих. І взагалі вони втратили дуже чисельну кількість коштів, у них немає за що сплатити податки, в них немає за що заплатити орендну ставку власникам землі, і вони в розпачі. Тут, звичайно, держава як партнер має підставити йому плече. Для деяких людей для деяких бізнесів це буде дискомфортна історія. А для деяких дуже класна історія. Завжди баланс. Зміна любого статус-кво, вона завжди для когось, хто виграє від статус-кво. Наприклад, люди, які там безкоштовно обробляють державну землю, звісно ж, у них там бізнес буде не так класно все. Але, вибачте, ми ж не можемо жити, виходити з того, що хтось повинен безкоштовно обробляти українську землю. Ні. А ті люди, які захочуть серйозний бізнес робити, вони виграють. Ми, як Всеукраїнська аграрна рада, виступали за не раніше 2024 року для того, щоб унеможливити всі ті негативні речі, про які ми з вами проспілкувалися. Рейдерство, відсутність фінансування, прозора реєстрація участків землі, проведення інвентаризації землі, передача в управління територіальним громадам земель за межами населених пунктів. Тобто це комплекс речей, які потрібно робити. Як воно буде відбуватись протягом року так швидко? Звичайно, коли, знаєте, в народі кажуть, поспішиш, людей не спішиш. Не хочеться, щоб воно було швидко і неякісно. Краще воно займе трошки більше часу, але буде зроблено ефективно, щоб потім ми не мали чисельну кількість справ у судах, і коли роками люди будуть боротися за право оренди чи право купівлі на ту чи іншу землю. Найпростіший песимістичний сценарій – це якщо щось відбудеться із парламентом і депутатами, і вони захочуть відкласти запуск ринку сільськогосподарських земель ще на якийсь час поспіль. Песимістичний сценарій – це якщо не вдасться провести до запуску ринку дерегуляцію, децентралізацію. Песимістичний сценарій – це тривалі обмеження на придбання землі для підприємців, тому що земля повинна належати тому, хто на ній працює. Тому, звичайно, ризики в нашій державі є завжди. І моє особисте переконання, що ринок все ж таки
потрошку запрацює, і вигоди від цього отримають як громадяни України, які є власниками земельних ділянок, так і в стратегічній перспективі весь український агробізнес. Основними гравцями на ринку сільськогосподарських земель будуть нинішні орендарі. В мене стажу 36 чи щось таке. Я пішов учасно, бо я там хотів теж свою справу, зразу відкрив. Пилораму побудував, бо я знав, як це зробити. Став паркет випускати, але потім, коли дочка померла, прийшлося це все продати, бо треба було лікувати. Ви розумієте, оце була пайова земля все. Ми отримали цю землю вже скоро 20 років. Коли за Ющенка ще був, тоді дозволяли переводити цю землю під будівництво. То так от ми перевели, то я побудував хату, а ще кусочок землі лишилося там, і буряни, я не можу нічого. І продати не дають, ви розумієте? Бо ви знаєте, що тепер це заборона, от що? Да, заборона на пайову землю, є мораторій. А тепер вже, вроді, Зеленський, що дозволили землю, а тепер всі говорять, чому продавати. У мене сусід хоче купити, там у мене 30, пару соток є. Сусід хоче побудуватися, бо тут всі будуються, розумієте? От що, я ж не продам американцю, тим більше, що я не продам в Росію москалеве. От що. Ну, Це треба, щоб було спеціально для того під будівництво. А якщо вона під а не можна. А є процедура переводу, розумієте? Це є процедура переводу, а вони не дають, вони поклали шламбаум на цю справу, що перевод не можна. І все. От. То можна було, я рахував би так, якщо дійсно там є 10 гектарів, великий масив, то там один повинен бути підхід, а до цієї землі зовсім інший підхід повинен бути. От, наприклад, оця хата, вона на пайовій землі, він не вспів, цей чоловік, тоді зарубали, в нього хата висить в підвішеному стані, без документів, без нічого. Людина повинна бути вільна, ви розумієте, людина не повинна бути прив'язана до чогось одного. Я хочу тут, хочу там. Бог нас создав всіх вільними, одинаковими, вільними. Не то, що одному дав то, одному дав то. Але бачите, як. От. Така несправедливість. От що. Ми проєкт назвали «Земельна відповідь». Ми прийшли до того, що є дві ключові проблеми – судова реформа і робота судів. Друга – це успішна децентралізація або неуспішна. І ці два ключові фактори будуть впливати на ринок землі. Компанія Interproject GmbH розробила 4 сценарії перспектив після відкриття ринку землі. Перший і найоптимістичніший – Україна на злеті, за якого є добре розвинена система правосуддя та правильна децентралізація. Другий сценарій – перший сніг, коли децентралізація пройшла правильно, але судова система не розвинута. Тоді виграватимуть сильні гравці, що зможуть продавлювати свої інтереси через суд. Третій сценарій – Сингапурщина або колонізація. При цьому децентралізація відбувається погано, але судова система якісна. За версією Івана Куня, ймовірніше, в Україні відбудеться саме такий, не найкращий сценарій. Але він теж може бути тимчасовим і може стати як краще, так і гірше. За цього варіанту виграють великі гравці та холдинги, адже у випадку кризи, де потрібна підтримка фермерів, центральна влада її надасть лише великим компаніям. За четвертого, найгіршого сценарію, де судова система не реформується, децентралізація неуспішна, за версією інженірингової компанії виграють міжнародні фінансові організації та холдинги. Я на питання про те, треба відкривати чи не треба відкривати ринок землі, завжди відповідаю так, треба відкривати. Але я розцінюю цей законопроект, розцінюю цей крок як перший реальний крок за 20 років теперішньої влади, який наважили зробити. Ну, чи під тиском, чи не під тиском, це вже якби інше питання, але цей крок зроблений. Далі я просто бачу, що то, що зроблено зараз, його просто замало. І потрібно робити наступні кроки, не зупинятися. Тому що ринок зараз створений не зовсім коректно. І треба розуміти, що в першу чергу треба підтримати малих фермерів, які зараз залишилися дуже в скрутному становищі. Різні сценарії – це перш за все кількість земель, яка буде продана і яка ціна. Реформа в будь-якому разі працюватиме. Ринок буде поступово рухатися. Ми оцінюємо, що буде продаж десь 5-7% земель в рік. І це фактично також стимулюватиме консолідації земель і зростанню ціни. Якщо все-таки буде гірший економічний стан і продаж 1-3%,
очікування по зростанню не виправдаються і консолідація буде відбуватися повільніше. Тому гарний чи поганий сценарій – це з точки зору того, як відбуватиметься оборотність, наскільки буде можливість оформлювати купівлю-продаж. Якщо буде так підло поступати влада, як поступила із прийняттям закону про обіг землі, а не зупиняться, для них закінчиться це дуже погано. Для них. Я б цього дуже і дуже не хотів. Я призиваю владу кожного разу. Ми їм пропозиції даємо. Вони нас погоджуються. Бувший міністр Милованов, я ж йому все розказую. Він погоджується з кожним пунктом моїм. Але ж робить все навпаки. І ми бачимо по справам, що вони готові просто продати, як у Болгарії, продати землю, як у Мадагаскарі, продати землю. На жаль, ми вже пішли за песимістичним сценарієм. Бо, власне, реформу кастрували, вихолостили весь економічний зміст, бо перша модель, яка подавалася, вона передбачала економічне зростання. Бо була би конкуренція, ця конкуренція призвела би і до зростання вартості землі, що плюс власникам паїв, а там більш ніж 6 мільйонів людей, селян, які зараз програють від того, що реформи не було. І плюс відсіявся би неефективний сегмент, вигравали би і більш ефективні компанії. На жаль, те, що суттєво обмежили, власне, можливість купити землю тільки фізичними особами, плюс обмежили кількість тої землі, яку вони можуть бути володіти, зараз максимально нагадує приватизацію 90-х. От в один насправді. Бо тоді в 90-х був вибір, або ми робимо широку приватизацію, залучаємо велике коло іноземних інвесторів, просто людей з грошима, з технологіями, з менеджментом, або розподіляємо поміж своїми пацанами. Вирішили, своїх же пацанів легко контролювати, плюс свої пацани можуть занести. В результаті зробили ту приватизацію, яку зробили, в результаті ми маємо олігархію, і в результаті ми суттєво відстаємо від Польщі, яка пішла по першому варіанту. Те саме відбувається з ринком землі, бо, власне, всі ці обмеження, 100 гектар в одні руки, тільки фізичні особи, вони кажуть про те, що конкуренції за землю не буде, вартість землі не буде зростати, тобто не буде зростати орендна ставка саме через ринок землі. Тобто програють вже селяни, які володіють цією землею. Їх дохід не виросте. А по-друге, не зайдуть великі компанії. Не зайдуть іноземні інвестори, бо просто не можуть. У той же час українські олігархи, які можуть скуповувати через 100 паспортів бомжів землю, будуть це робити. Тут знов така історія. Тому, на жаль, ринок землі – це те, що не відбулося, і те, що не відбудеться. І це той шанс, який ми самі у себе забрали. Ми тут почали будувати в 76-му році. Не було ні забору, нічого, лише одна хата була. От ми сюди прийшли, і тут вже родилася наша дочка, покійна. Тут криниця, тут вже нема. Ще є перець. Тут виноград. Отут городу маємо, оце коло хати, це таке для городина. Лиш то треба, наприклад, якщо масив 1000 гектарів, то там треба якось, він не може посередині боронити, наприклад, перше, промислових підприємств, там це все, щоб не переводити землю. Накласти там на 10 років, щоб іноземці не можуть купляти. І продавати тим людям, які хочуть працювати на землі. Ні, як він живе в Києві, він живе на Хрещатику, чи там живе у Конче-Заспі, то він там живе, а він купляє тут землю. Ні, продавати цим людям, що тут живуть, що живуть у Кучеровому, тут у нас в селі нашому. А це, що скуплять, це треба бути, мабуть, що простаку, що він скупить за безцінь. Хоч Медведчук, чи Тимошенко, чи той Ляшко, він продасть свою машину. Якщо у нього машина за 100 тисяч, то він що продасть за 1000 ту машину. Як він такий, то я думаю, що таких розумних мало знайдеться. Існує міф, що земельний закон проштовхнули через те, що Україна перебуває під зовнішнім управлінням. Закон, мовляв, приймали уночі і його вимагав Міжнародний валютний фонд. Що ж, МВФ і справді підтримував прийняття закону про ринок землі в Україні. Проте все інше все ж чутки та пропаганда. Я б волів, щоб в нас було якесь зовнішнє управління, тоді в нас і хоч якесь би управління було. Але, на жаль, його немає.
знаю, зовнішнє управління, коли було, це була Німеччина, мені подобається результат. Чи це була Південна Корея, чи Японія, мені дуже подобається результат. На жаль, в нас його немає. Ну, він дійсно був прийнятий лише тому, що це було частиною програми. І, на жаль, МВФ погодився на такий лайтовий варіант, на кастровану реформу. Ну, тут з точки зору політичної МВФ було б важко вимагати, наприклад, допуску іностранців, тому що відразу почали б говорити про зовнішнє управління, про всю цю лабуду. Тому зараз нам МВФ тут вже не помічник з точки зору модернізації цієї реформи. Там є 3 допоміжні законопроекти, які потрібні по програмі Світового банку. Світовий банк буде тиснути. Але це не зміна самої моделі земельної реформи. Думку людей щодо ринку землі дуже часто формує риторика політичних партій. Якщо подивитися, хто голосував проти ринку землі, не підтримали законопроєкт фракція ОПЗЖ, Батьківщина та Група «За майбутнє». Усі вони відомі своїми популістичними гаслами проти ринку землі. Щоб всі поняли, поки ще землю не продали, тому що ми тут, слава Богу, є. Ніде в світі немає такого, що розпродаються заповідники природні, ліси, водойоми, все, що має український народ. Чи має право хоч хтось в цій Україні дійсно без всенародного референдуму обговорювати це питання? Я хочу сказати, що група «За майбутнє» не буде голосувати за цей законопроект. Болюча тема з точки зору міфів, тому популісти грають на цьому полі дуже активно. А по-друге, дуже багато корупційних інтересів. Державна земля, там багато корупційних інтересів. Агролоббі, в якого зацікавленість в збереженні дешевої оренди, і проросійські сили, які, власне, теж парадокс, да? Всі ці ОПЗЖ, Медведчуковські команди виступають проти ринку землі, хоч в Росії ринок землі вже є 15 років. А вони розповідають, яка чудова країна Росія. Постійно розповідають. Звісно, популізму в сфері земельної реформи, ринку землі досить багато, і групи, які його розповсюджують, можна побачити навіть по авторам конституційного подання про визнання закону про обіг земель неконституційним і про офіційне тлумачення норм Конституції про право власності на землю. Тобто це певні депутатські фракції. І в них, звісно, є свої приховані інтереси, чому вони не хочуть відкривати ринок землі. Це цинічні подонки. Ну так і запишіть. Цинічні подонки. Мерзавці. Тобто, послухайте, значить, Юлія Тимошенко, Олег Ляшко, всі інші на землі нормально заробляли. Якщо ви подивитесь їхніх близьких, рідних, у кожного там є земелька. Ай-яй-яй, що таке? Тобто для своїх рідних так близьких земельку якби рубануть з державного бюджету, через державної власності, через безкоштовну приватизацію ВО, да? Юлія Володимировна на якій землі живе взагалі? Знаєте, от я пишаюсь тим, що я перший прем'єр-міністр країни, причому як в 2005 році, так і в 2008, який ніколи не жив на державних дачах, не заїжджав туди всіми родинами, не жив за державний кошт. Так, я орендую невеличкий будинок. На якій землі вони живуть? Вони, як правило, всі живуть на сільськогосподарська земля, яка в свій час поміняла своє призначення, набудували котеджі. І це нічого там поганого немає в цьому, да? Тому що земля вона повинна якби, найкраще використання мати. Якщо там краще побудувати будинок, це краще побудувати будинок. З нього принаймні податки більше йдуть, ще якісь речі йдуть, ніж нам, наприклад, просто вирощувати зерно. Да? От ви, якщо подивитеся, хто голосував проти ринку землі, як правило, всі ті там виробники, вони голосували проти ринку землі. Є там діятелі з моєї там БПП колишньої, да, які там голосували проти ринку землі, а сьогодні виявилося, що вони там державну землю безкоштовно орендують. Я вважаю, що це був чистий популізм, який підігрівався тим, що на державній землі робили махінації. Чим довше мораторій, тим більше махінацій можна робити. Це раз. І друге, це було підпитувалося тим, що українці здебільше боялися земельної реформи як чогось нового. Тому тут був якби бінга. І гроші були від махінацій, і рейтинг давало, тому що люди вірили в те, що там земельна реформа – це є погане, а не добре. Щоб я маю пенсії 2150, так? А я маю, от що онук, мені треба, він 4 клас ходить, і жінка так само має 2000. От скажіть, як можна прожити, можна на таке? А так, я би продав, я би мав от що, чим цього онука, от що краще його кормити, одягати. Чому я не хочу? От що. Виступають з високої трибуни, там такі мудрі. От.
Медведчук і Тимошенко не продавати, бо скуплять. Хто скупить? Наше твердое убеждение в том, что этот законопроект о рынке земли должен быть признан неконституционным. Мы так считаем, именно поэтому мы обратились в Конституционный суд. И у нас есть очень серьезные аргументы как по сути, так и по процедуре принятия этого закона. Наразі існує багато тіньових схем продажу землі. Стати власником паю можна через оренду з дуже довгим строком, зміну цільового призначення, фіктивні доручення або й відчуження через суд. Від тіньового ринку втрачають селяни і легальні інвестори, а державний бюджет недоотримує мільйони гривень. Завдяки земельній реформі всі гравці мали би отримати чесні та прозорі правила. Чи можуть бути зловживання? Звісно. Особливо в умовах недодецентралізації, нереформованої судової та антикорупційної системи. Тому запорука хороших результатів ринку землі – комплексні реформи та функціонування на правових засадах. Беззаконня на великому, на вседержавному рівні. Що цих людей розділили. Сільські люди живуть одним життям, а міські – другі. От вони собі приватизували квартири, вони собі продають, собі, що хочуть, чи він пропив, чи він що зробив з тою квартирою, ніхто його не питає. Йому держава побудувала, дала задурно. А мені дала цей кусочок землі, то я вже не маю права. Ми не годні прийти до закону, до того, що всі повинні жити по одному законі. Не то, що для одні можуть, як ви кажете, на 49 років взяти в оренду, а потім та земля не знає, що. Чому це повинно бути? Я маю державний акт. Я маю на це, що я хочу собі, хочу продаю, хочу дарую. От, бачите, оцьому внучкові я йому подарую. Але ж йому не потрібна ця земля, він не знає, яким він буде, він в 4 класі. Але я йому можу за ці гроші, може і продати тепер. От у нас тут дають за цю землю, кажу по правді, по $1000 за сотку я можу продати. От що, якщо я переведу цю землю, то я йому зможу купити щось цій дитині, так чи ні? У нас менталітет дуже багато лишився радянський, знаєте, рабський, що тобі повинні щось принести, дати. Тобі ніхто не повинен дати, ти сам повинен думати про себе.